Депутати міської ради проголосували за рішення проекту про вшанування пам'яті воїнів Одещини, які загинули в зоні АТО. Багато сил було витрачено для того, щоб це сталося. Я цитую деяких наших волонтерів, які написали це сьогодні на Фейсбуці. Велика подяка Олександру Остапенку за подану депутатську ініціативу. Він, до речі, був гостем нашої програми. Він просто зробив справу. Без піару. Просто розуміючи, що це потрібно зробити. Такі дії говорять, я нагадаю, що цитую висловлювання у соціальній мережі Facebook від наших волонтерів. Такі дії говорять про людину більше, ніж тисячі слів на камеру. Подяка журналістам, які кликали на ефір, щоб ці питання висвітлювати. Оксана Піднебесна, Ігор Столяров, телеканал «Круг». Подяка бійцям 25-ї бригади, добровольцям Руслану і Максиму, які прийшли на сесію сьогодні, щоб допомогти депутатам вірно проголосувати. Я напомню, що внеочередна сесія Одеського городського совета Олександр Остапенко, депутат городской рады, внес этот проект решения с голоса. Проголосовали за то, чтобы в Одессе была создана широкая общественная комиссия. Она будет определять место и проект по установке памятника, вернее, мемориала, так будет точнее. Вот давайте мемориал, памятник, мемориал воинам Одещины, региона и города, которые погибли, защищая Украину. Одна з цих журналістів зараз буде у нашій студії, Оксана Піднебесна, завідувач редакції «Новий день» Одеської обласної державної телерадіокомпанії. Оксана, я прошу, можна до нас підключитися. Дуже дякую, що знайшла вікно у своєму ефірі і прийшла до нас у студію прямого ефіру. Я сподіваюся, що за кілька хвилин, можливо, або по ходу нашої програми до нас приєднається також кореспондент та випускаючий редактор інформаційного видання «Взгляд із Одеси» Богдан Осінський. Нас з Оксаною і Богдана Осінського, якого, я нагадаю, поки що немає, на жаль, в нашій студії, а це було б дуже доречно, я поясню, сьогодні об'єднує, один момент. Для нас он очень важен. Но я думаю, что если отойти от личности, Оксана, возможно, подтвердит или опровергнет мои слова, то объединяет момент, который важен, наверное, прежде всего не для телевизионного содружества Одессы. Честно говоря, наверное, телевизионному содружеству как раз на эту тему немножко допросят коллеги начхать. Если мы говорим об информационной безопасности нашего региона, я говорю именно о регионе, о нашей области, то нас объединяет то, что все мы, и Богдан Осинский, и Оксана Поднебесная, и ваш покорный слуга, мы с Оксаной уже дважды, были участниками конкурса на замещение вакантной посады генерального директора Одесской областной державной телерадиокомпании. Первый конкурс, Оксан, стартовал, по-моему, 5 декабря. Это было накануне. Еще с грудня месяца. 5 декабря 2014 года, накануне Дня вооруженных сил Украины, поэтому в памяти отложилось. И Оксана, и я, мы подавали наши документы. Сейчас предысторию тоже немножко расскажем. Первый конкурс зарубили, называя вещи своими именами. Второй конкурс был снова объявлен, снова его зарубили. Я тоже писал об этом в Facebook. Я считаю, что зарубили его искусственно. Мотивировка комиссии, что ни один из кандидатов, а с нами еще участвовали и исполняющие обязанности генерального директора Одесского областного телевидения, так говорят в Одессе, Сергей Ковтюх, еще ряд претендентов. Так вот, никто из кандидатов не представил, по мнению комиссии, своего четкого плана развития студии. Что само по себе, вы поймете это по ходу разговора, звучит как даже не лукавство, знаете, некая фальшь. Потому что прекрасно мы знаем, есть, чуть не сказал, руководящие документы, да, есть законы Украины про суспільне мовлення, які регламентують ці питання, і з 1 января следующего года обласні державні телерадіокомпанії мають припинити своє існування уже в іншій формі, за іншими документами. Вони будуть входити до цієї системи структури суспільного телебачення. А впереді сокращення лічного составу, як воєнний, да, штату, да, по-гражданськи так звучить. І много-много вещей, які, ну, чесно говоря, не зовсім приємні для колектива. Тим не менше, ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ОДТРК не является конкурентом, пожалуй, наверное, практически ни одной телекомпании нашего города. За регион, конечно, не скажу. Есть отдельные проекты, Оксана, ты сейчас не будешь слышать. Например, редакция «Новый день»,
которые знают в городе, это я могу вам подтвердить, как телевизионщик, как журналист, и знают в регионе, но это отдельные проекты. Ми зараз не будемо критикувати тих людей, які подавали свої документи, бо не маємо на це права, вони не всі студії. До речі, усі, хто хоче висловити свою точку зору на цей конкурс, будь ласка, приходьте і говоріть. І я скажу так, чому ми зібралися тут? Тому що та ситуація, яка зараз склалася навколо державно-обласного телебачення, на мій погляд, є штучною, і цей гордіїв вузол вже потрібно розрубати, бо є багато моментів, які ніяк не будуть сприяти, на мій погляд, інформаційній безпеці нашого регіону. І, Оксана, вже тобі слово, бо я дуже багато говорив, ну це було більше, як, скажімо так, не лише ведучий проєкту, а як учасник конкурсу. Я, до речі, зразу хочу сказати, що оголошено третій конкурс 24 липня поточного року. Поки що, я підкреслюю, поки що я не прийняв для себе рішення подавати документи на участь у третьому конкурсі. Поки що я до цього, я не хочу цим займатися зараз. Але то інша розмова, інший ефір. Оксана, ще раз доброго вечора. Довгий спіч, будь ласка, слово тобі. Я мушу сказати про те, що обласне державне телебачення давно вже потребує переформатування роботи. Тому що правильно було зазначено, що ми не складаємо конкуренцію жодному комерційному каналу Одеси, на жаль. Ми хіба що не маємо або практично, або майже не маємо конкурентів в регіоні, де мало районних телестудій, хоча і там вони з'являються. Але обласне телебачення – це мовник, який міг би виконувати кілька завдань одночасно. Це і безпека регіону, це і єднання районів області в одну картинку, в одну ментальність одеську, так? І це забезпечення потреби в інформації. Дуже ганебно, я вважаю, що третій раз конкурс визнали таким, що ну, він відбувся, але серед кандидатів не знайшлося гідного, який міг би очолити цю студію. І я зараз не хочу, щоб глядачі подумали, що я борюся за посаду виключно. Ми могли би просто привести до влади якісь гарні, розумні, креативні ідеї, які, ну, це повинна бути нова команда, команда реформаторів, команда, яка об'єднується і патріотичними почуттями, і, напевно, яка могла б організувати зовсім інші стандарти професії насамперед на цьому каналі. Тому що насправді сьогодні, я дуже люблю обласне телебачення, я хочу це всім глядачам сказати, що я вже 7 років я працюю, я люблю цю територію, я люблю старий корпус, новий корпус, я люблю людей, які тут працюють, і поважаю пенсіонерів, звичайно, які тут 20-30 років відпрацювали і ходять на роботу так, як і раніше. Але мусять бути зміни невідворотні, тому що працювати так, як раніше, ну це ж вже не 80-ті роки і не 70-ті, а в нас, на жаль, такі програми, звичайно, техніка застаріла, все це абсолютно складає передумови, чому таке в такому стані обласне телебачення. Але нам є, в нас є взірці зразкові, можливо, з кого можна брати приклад по іншим регіонам України. Скажімо, Кіровоградська ОДТРК, яка щодня проводить ток-шоу «Ми», яка прагне залучити рекламодавців, яка створює конкурентно здатний продукт, який дивляться в області. І це, заважу, не місто-мільйонник навіть. Або Львівська ОДТРК, або ще багато компаній в Україні, які також в державній власності, і вони мають можливість зацікавити свого глядача. Я конкурсній комісії насамперед зазначала про те, що мусить бути творча робота така, аби зробити обласне телебачення рейтинговим каналом. І я багато ідей своїх представляла, багато навіть окремі проекти писала, які могли б зацікавити глядача від малого до великого. Ну і шкода, що я не перемогла в цьому конкурсі, але я буду змагатися далі, і Сергію, тебе запрошую також, тому що вважаю, що якісь вищі сили втручаються в те, щоб не дати людям, які можуть, знають і хочуть, і вміють зробити, не дають все-таки йти вперед. Ми, звісно, зараз в нашій програмі не будемо з Оксаною ділитися, у нас для цього є інше час і місце, тим, які пропозиції вона або я озвучували конкурсній комісії. Просто виникає кілька моментів,
которые, конечно, хотелось бы вынести публично. Я понимаю, что эту программу, вот я чувствую это, я даже это знаю, будут смотреть в том числе и в Киеве. И вполне вероятно, уже сразу после того, как программа появится в Ютубе, я понимаю, что это будет смотреть гостелерадио. Но и как люди публично, как журналисты, мы обязаны назвать те вещи, которые вызывают не только удивление, но, наверное, прежде всего звучит то видение, да, то, о чем Оксана сказала, каким мы видим государственное телевидение обласное, і яке має війти таким якісним сегментом, елементом уже до того суспільного мовлення, в то общественное телевидение, о котором украинцы мечтали. И я вообще думаю о том, что вполне вероятно, дай Бог, мечтаю об этом, действительно наступит то время, когда за ту или иную программу, за тот или иной канал одесситы, мы говорим об Одессе, о нашем регионе, будут голосовать кнопкой. И мне хотелось бы, чтобы эта кнопка, чтобы эти небольшие капиталовложения, инвестиции от каждого телезрителя, они шли на развитие в том числе и регионального канала в той или иной форме, в которой он будет. Еще один, на мой взгляд, очень важный момент. И сейчас я не позиционирую Оксану как действующего сотрудника Одесской областной государственной телерадиокомпании, а позиционирую прежде всего как человека, который участвовал в конкурсе, как журналист, имеющий право на свою точку зрения. Потому что Оксана, ну так сложилось, была одним из активных участников того, чтобы те самые изменения, о которых мы говорим, все-таки на третью станцию Фонтана, туда под вышку, они пришли. Ключовий момент, правильно, мені здається, Оксана говорить, я підтримую, коли ми вкладаємо в основу того економічного, його називають в Києві, плану розвитку, реформи ОДТРК, ми вкладаємо таке поняття, як конкурентний якісний продукт. Перш за все, мабуть, мова має йти про новини, про якісь громадські, політичні, соціально-економічні проекти. І лише після того, коли цей творчий продукт буде створено силами молоді і досвідчених якісних працівників, тоді ми можемо вже говорити про суто економічний стан. Оксана, зараз не буду питати про ті проекти, які є там в голові, які були представлені на розгляд комісії, але все-таки, якщо так, ну, щоб не відкривати так якісь таємниці, там участі, абсолютно не які шкода. Це були проекти, і чому це... вони, на твій погляд, не отримали якусь підтримку або не зацікавили? Мені абсолютно не шкода, я навпаки хотіла би всім розказати своє бачення, головне, щоб це почули. Ну, обласне телебачення, воно насправді не обласне. От що мене найбільше вражає, воно не обласне, хоча воно тільки так називається. Тому що в область машина виїхати не може, бо немає коштів. А якщо може виїхати машина, то немає бензину. Це проблеми на кожному державному підприємстві, мабуть, такі. Але в епоху розвинутих новітніх технологій, коли є скайп, телефон, коли є можливість домовитися з ентузіастами, активістами, які можуть передавати відео по інтернету, це абсолютно все доступно, ресурси є. Головне – хотіти і зробити це. Тому що є, от за останній рік я перезнайомилася з кількома людьми в районах, які готові допомогти, які дзвонять, кажуть, у нас тут така подія, ми тут з АТО зустрічаємо бійців, а ми приїжджайте туди-туди. Не можемо самі зняти, але домовляємося, отримуємо матеріали і пропонуємо їм глядачам, це глядачам в ефірі, і отримуємо відгуки. Можна все налагодити. Ну, обласне телебачення мусить бути обласним. І найголовніше – це те, що лежить в основі суспільного телебачення, і до якого ми маємо перейти, можливо, з 2016 року. До речі, я скажу так. Там, я думаю, що ми вже зараз, сьогодні маємо якесь відношення, да, своєю роботою, перш за все, бо люди публічні, ми повинні, і працюємо на суспільне мовлення. Так, ми повинні відповідати, чому суспільне мовлення, воно відповідає саме слово, відповідає на запит суспільства. Тобто, це всі питання, які турбують людей. Від пенсій до зарплати, від субсидій до забезпечення волонтерами воїнів АТО. Ну, абсолютно все. Все, що нас турбує в цьому житті, ми повинні давати глядачу. Спілкуватися з ним, отримувати запити і давати свої. Знаєш, мені здається, я дозволю собі перейти на ти. Я думаю, що це не стане таким каким-то ужасиком для нашого ефіру. Практично зараз вже концептуально зложили наше видіння, роботи обласного телевидення. У нас є телефонний дзвінок. Здравствуйте, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. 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 В этот буремный час расскажите мне, как
Михаил Саакашвили относится к поставленной вами проблеме? Треба це треба запитати в нього, бо це Оксана Піднебесна, я Сергій Брачок. Є у нас відповідно якась інформація. Я не буду її оприлюднювати лише тому, що це все на рівні якихось чуток, да? Бо має бути підтвердження документальне. Я можу сказати лише найголовніше, на мій погляд, на сьогодні. Нам би хотілося, щоб ця інформація і завдяки цій програмі, і тим дописам, які ми зробили у мережі Facebook, і будемо їх робити. До речі, у Богдана дуже чітка версія, під кого конкурс третій робиться, у кого закінчується контракт на каналі «Культура», і хто працював вже на ОДТРК. Я, посилаючись на Богдана, можу назвати це прізвище пані Жанна Мазицька. Не знаю, звідки у Богдана така інформація. Я лише цитую його допис у інтернеті, у Фейсбуці. Це можна подивитися, перевірити. Як сказав би про головне. Відповідно до регламенту, комісія має дорадчий голос, вона радить голові Держтелерадіо, кого вона хотіла бачити на посаді генерального директора, у даному випадку, Одеської обласної державної телерадіокомпанії. Далі, за регламентом, подання робить голова Держтелерадіо, і, відповідно, він цю кандидатуру узгоджує з головою Одеської обласної державної адміністрації, з паном Саакашвілі, про це я теж писав. Як відреагує пан Саакашвілі, чи займається цим більше його заступниця Юлія Марушевська? Я думаю, що ми з Оксаною найближчим часом будемо намагатися зустрітися з нею, донести цю проблему. І проблема лише в одному. Не в тому, що комусь заробили конкурс, і хтось вже активно заявив про те, що піде на третє голосування на конкурсний відбір, чи поки що ще є в роздумах. Справа в тому, щоб змінити ситуацію. Я знаю, що багато нам говорили, будуть говорити далі, що ви нічого не зміните, нічого у вас не вийде. Коли не хочуть нічого зробити, не знаходять причину. Якщо людина реально щось хоче зробити, вона шукає для цього засоби, важелі, так, і якісь повноваження. Насправді потенціал величезний в обласного телебачення. Воно повинне і буде цікаве. Воно єдине регіональне в такому масштабі, як воно є поки що. І в аналоговому мовленні, і в цифровому, і в онлайн нас можна дивитися. І тому перспективи є. Головне – стати телебаченням в тому розумінні, що ми хочемо розуміти під цим словом. Тому що завжди, наприклад, мешканцю Любашівського району буде цікаво, що у Фрунзівці відбувається, або що в Одесі. Це мусить бути така об'єднуюча інформація, і вона мусить бути діалогом між владою і народом. Діалогом між регіонами? Між різними політичними думками, експертами. Це мусить бути майданчик для обміну думками. Я ще раз подчеркну, що головний меседж нашої програми, от ради чого ми здесь зібралися, ми от в принципі, з чистого листа собрались, не планировали этот эфир, да, но тем не менее, ну вот так, мы вышли, мы говорим об этом в открытую. Нам хотелось бы донести вот то, о чем говорим, до Михаила Саакашвили. Не потому, что я верю в доброго царя, я как раз наоборот, человек, который в доброго царя не верит, царя тем более. В силу публичности и общественности сегодня я верю. И, наверное, будет плюсом то, что на эту, на мой взгляд, все-таки проблему, потому что с декабря по уже фактически август продолжается конкурс, уже третий объявлен. Ничего не менять в этой системе, но это я не суд, да, но это нанесение вреда информационной безопасности нашего региона. Так, складається враження, що насправді затягують цей конкурс, не визначають переможця для того, щоб, як писав Богдан Осінський, просунути свого кандидата. І тому, звичайно, з кожним разом ця підозра якось так утверджується. Ну, побачимо, що буде цього разу. Ну, в будь-якому випадку ми про це будемо говорити публічно, скажу більше, а потім ми дивуємося, що з'являються якісь організації на кшталт Бессарабських народних республік, там іще люди дивляться на півдні Одеської області не державне, не українське телебачення, а дивляться російське, там ще якесь телебачення. І потім хочемо, щоб народ реагував на ті виклики, які сьогодні є. Ми, до речі, підкреслювали під час зустрічі з комісією, що будемо враховувати, плануємо враховувати і національно-культурні особливості нашого багатопланового, різноманітного регіону, який є дуже знаковим для України, на мій погляд. Оксана, я думаю, що цього, до речі, сьогодні не вистачає. Я не кажу про, вибачте, танці та пісні. Я сьогодні говорю, що мови національно-культурних меншин
повинні виходити проекти, які говорять про те, що відбувається в Україні, так, і відбувається навколо нашої держави. Насправді є у нас на ОДТРК програми, які виходять гагаузькою, болгарською та молдовською мовами. Але так, все зводиться до більш таких національних, етнічних особливостей, культурних свят. І абсолютно... І це має залишитися, так, однозначно. Так, це мусить бути. Але, напевно, я би хотіла, щоб у цих програмах були, наприклад, роз'яснена позиція державності, аби наші мешканці південних районів Одеської області також об'єднувалися разом в одну громаду. Адже так само і з Болграду, і з Ізмаїлу є загиблі воїни наші в АТО. І це наша спільна біда, і ми повинні якось бути одним народом. А ну, насправді, кстати, це ще одна тема. Є проблемні райони, де обласне телебачення не показує. Це Ізмаїл і частина Кілійського району. Це густонаселений район, я хочу підчеркнути. Так, і звичайно, навіть я навіть погоджуся, хоча я українка, і я за українську мову завжди відстоюю її позиції і так далі, але погоджуся з тими людьми, котрі, можливо, погано знають українську мову, можливо, їм треба російською. Будь ласка, російською мовою донести всі ті дуже важливі моменти, які сьогодні відбуваються в державі Україна. Тому що в Ізмаїлі дивляться російськомовний продукт, часто це ОРТ, часто це заборонені в Україні канали, які абсолютно дискредитують всі ті події, що відбуваються в Україні. І оце величезна загроза для нашої безпеки, інформаційна загроза. І тому й виникають ось ці думки стосовно Одеської Народної Республіки, чи Бессарабії, чи відділення якихось там територій. Цього не повинно бути, цьому повинно сприяти і обласне телебачення в тому числі. В цьому я наша ще раз місія. Хочу подчеркнути, щоб нас услышали, а я уверен, что нас услышат. И, наверное, к сожалению, иногда кто-то попытается перекрутить ту информацию, которая прозвучала в этом эфире. Я предполагаю, что вполне вероятно после нашей программы то количество грязи, которое в ходе этих первого и второго конкурса выливалось на каждого из нас, этот поток грязи, он увеличится. Можу лише одне сказати, я насправді, я говорю за себе, на сьогодні можу боятися, боюся лише Господа Бога. Це по-перше. А по-друге, значить, ми все робимо правильно. Я так лише можу це оцінювати. І я хотів би ще почерпнути один момент, он организационный, да, потому что люди, которые работают на ОДТРК, мне, конечно, сложно сейчас оценить уровень подготовки тех или иных специалистов, и я не хочу сейчас этого делать, только лишь потому, что есть там руководитель, которого я тоже приглашаю на этот эфир, Сергей Васильевич Ковтюк, будь ласка, приходьте і розкажіть. Виникає лише питання, що якщо так все добре на обласному телебаченні, то чому проводиться конкурс, да, якщо є виконуючі обов'язки? Це перше питання. І вопрос в тому, що щоб людям доносили правду. Тому що ті сокращення, о яких вже багато говорять, в рамках суспільного мовлення, воно відбудеться все рівно. І ніхто цей процес зупинити не зможе, як би того не хотілося. Оксана, до речі, у мене таке вже запитання. Скажи, будь ласка, наскільки я розумію, то не було якихось творчих командировок журналістів ОДТРК, наприклад, в зону АТО, там внесе службу 28-я механізована бригада, наша одеська бригада. Я такого не пригадую. Насправді... Яке АТО ми в район не можемо виїхати. Так, ми не виїжджали, наші кореспонденти, на жаль. Хоча один наш колега, Сергій Козачинський, він зараз перебуває в зоні АТО, він проходить мобілізований, і ось тепер ми його бачили на вихідні, відпустили відпустку, дуже раділи, щоб побачили живим, здоровим, тому що ми за нього дуже переймаємося. Це єдиний наш співробітник, який не ховався, не шукав можливості уникнути мобілізації, бо інші звільнялися, є такі випадки. Він пішов і виконує свій громадянський обов'язок. А не вистачає, знаєте чого? Не вистачає бажання і, мабуть, віри в те, що можна все побудувати. Але для того, щоб побудувати, потрібно трошки очистити, мабуть, трошки дати повноваження молодій команді, тому що є ідеї, є пропозиції. В мене дуже багато
таких проєктів, як і телемости з різними містами України, і марафони по збору коштів для сиріт, для волонтерських організацій, котрі допомагають. Ми це все робили. Ми це протягом років багато дуже проводили гарних акцій визначних. Ну, але потрібно активізуватися, потрібно якось думати від самого початку. Ну, для цього потрібен новий керівник. І насправді, я вам скажу, що от всередині колективу навіть сьогодні існують такі, як сказати, настрій такий. От дочекаємося нового керівника, тоді все буде. Тобто дуже мало ініціативи всередині і тому. Ну, це час. Кожен день втрачається. Замість того, щоб йти вперед, не зупинятися, так як успішні люди, ми затримуємося десь у своєму розвитку. Ми можемо навіть порахувати, я більше статистикою сьогодні теж займаюся. Якщо оголошено третій конкурс 24 липня, то дивіться, це 30 днів на подання документів. Тобто це вже до Дня Незалежності України, наприкінець серпня. Відбудеться цей етап, буде перший етап лише розглядати, кого допустити до конкурсу, потім буде найбільш цікавий, це закритий етап. До речі, от таке цікаве питання, там представник трудового колективу входить і оцінює майбутніх кандидатів. Ну, для мене це нонсенс, хоча якщо це регламентом законно прописано, то маємо виконувати закони. Потім ще як мінімум два тури і ледве не сказав оголошення четвертого конкурсу, але подивіться, скільки це буде за часом, це не раніше вересня, а то і жовтня, а там вибори. І знову, мені не хотілося б єдине, щоб оця ситуація навколо, вокруг Одеської обласної государственної телерадіо компанії була іспользована тими силами, які виступають проти государственності України в каких-то таких от целях нехороших, да? Когда кто-то кому-то подыграет на местных выборах, да, и будет тот самый политический реванш от тех людей, которые привели войну в Украину. Я говорю о бывших регионалах, я говорю о многих людях, я говорю о партийных функционерах, которые сегодня вошли в состав того же оппозиционного блока. Вот, вот такой реванш, а такая опасность сегодня существует. Оксана, настрій, який у нас 2 хвилини до закінчення ефіру, я ж таки знову скажу, я розумію, що цей ефір буде обговорюватися, кожне слово буде розбиратися по косточках. Настрій оптимістичний. Все-таки, ну я просто життєрадісна, в мене така життєстверджує дуже позиція по життю. Я все одно вірю, що зміни будуть, і вони будуть невідворотні. Так, як це робить Михайло Саакашвілі, тому що ми бачимо кожен день, наше життя міняється на очах, і стіни розбиваються, і абсолютно з чистого аркушу паперу ми можемо почати. Повинен бути старт або перезавантаження ОДТРК, і воно буде, якщо ми не відступимо. Мені подобається такий настрій, давайте на бажаю цьому нашим глядачам нас підтримувати, тому що все-таки є на студії гарні, розумні, знаючі, досвідчені люди, які мусять лишитися і в суспільному телебаченні, які хочуть, при новых яким условиях, конечно же, будут даны все прерогативы, все шансы для того, чтобы этот творческий потенциал был реализован, и требуется абсолютно вот какой-то определенный минимум, это патриотизм, это профессионализм, это желание изменить что-то к лучшему, в частности, Одесской областной телерадиокомпании. Оксана, я тебе дякую за громадянську позицию, за журналістську позицію. Дякую, що не прийшла. Сподіваюсь, Богдан все-таки до нас приєднається, до мене там в наступному ефірі і буде говорити. Ще раз тобі дякую. Всім вам віри, патріотизму, професіоналізму. Будьте мені здорові, все буде добре. Пам'ятайте про це. Удачі!